Я прийшов в зал, але з метою стати сильнішим. Я не знав, що таке пауерліфтинг, навіть близько. Це було 6,5 років назад, і я тоді, наприклад, не знав, що таке пауерліфтинг. Це для мене було нове слово. Я думав, ліфтинг, від слова ліфт чи що? Ну, типа, що ліфт вверх піднімає. Ну, я не розумів взагалі. В інтернеті я тоді це не дивився, мені це не вискакувало. Того, що в інтернеті це означає, що вилазить тобі. Що ти шукаєш? Ну, я спортом на той момент взагалі не цікавився. У мене життя було таке, що до спорту, до здорового способу життя, чи до чого, ну, чи, типу, до всього, що з цим пов'язано, я був дуже далеко. Хоча в мене сім'я така пропагандує здоров'я, але толку з того, якщо в мене оточення було інше. Я в один момент я просто змінив своє оточення, все. Я, як то кажуть, я не побоявся втратити ті всі мости, я їх. І в мене оця дорога, яка далі проклалася, вона стала настільки для мене вирішальною, що зараз я дуже радий, що все-таки тоді я залишив моє колишнє життя і пішов в зал. Трошки відбився від теми, коротше, до суті. Займаючись в залі, я завжди виконував базові вправи. Я завжди робив, прийшов в зал, я завжди знав, що треба присідати і жати. Ну, тягнути я думав, що тяга дуже негативно на спину впливає. Того з часом, десь через місяців 8 я почав робити тягу, але почав робити тягу з грифа. Спочатку гриф, на наступний тиждень 30 кг, потім 40. Так дійшов до 60 кг. Сильно було. Зараз тебе скільки тяга? Невелика, стидно говорити. 230. Ну, кому як? Невелика. Ти в інших, коли вже прийшов в зал, ти вже в інших видах потім не пробувався, вибрав пауерліфтинг і все. Ні, я взагалі тут захоплювався 2,5 роки тільки бодібілдингом, ну, з часом. Бо я знав, що це таке, бо бодібілдинг більше, все ж таки, популярний вид спорту, ніж пауерліфтинг. Принаймні так було 6 років назад. І тоді він мені сподобався, я тоді пам'ятаю Олімпію, завжди дивився, в 3 ранку просинався. Щоб трансляції подивитися. Я почав тренуватися разом з двоюрідним братом. І брат захопився жимом. Я спочатку подумав, що за лажа, якісь цикли робить, ще там щось. Цикли Муравйова знайшов в інтернеті, по жиму лежачи, як збільшити жим лежачи. Я думаю, ладно, я теж почну робити. Теж почав робити ті цикли по жиму лежачи. Ну і ми двоє так захопилися жимом. І от те, що я казав, я виступив на змаганнях по жиму, за мене взявся той тренер, і півроку ми з ним працювали ще тільки над жимом, а потім я все-таки вирішив, от в листопаді 2016 року, я вирішив, що кажу до тренера, Назар, я хочу виступити на змаганнях по пауерліфтингу, іменно по пауерліфтингу, в троєборі. Він сказав, окей, готуємося. Я в квітні 2017 року виступив перший раз на змаганнях. Я тоді показав результати такі 170 присід, 95 жим і 167,5 чи 170, якщо не помиляюсь, тяга. Отак. Суму я тоді забрав 405 кілограм. При власній вазі 64 чи 65. У мене є одна ціль, яку я дуже хочу досягти, але
Я от не знаю, мабуть, все-таки не варто це говорити. Що не наврочити? Да. То, що спочатку треба зробити, а потім вже. Я скажу, от я це зробив. Тобто ти просто словами кидатися не любиш? Ну це не цифра 325. Це не all time. Це трошки інше. А є якесь таке ставлення, що там до 25, до 27 маю досягнути певного рівня, якщо ні, то йду геть? У мене нема такого, що йду геть, але, наприклад, у мене є ціль, ото що я собі поставив за ціль, то я маю зробити, будучи юніором. Тобто до 23 років включно. Тобто до 24 років я маю виконати ту ціль, що я поставив собі. Чи ОВРПФ? А де? Ну, пауерліфтинг якраз той, що має купу федерацій. Окей. Я не буду ніякі федерації принижувати, це не моя робота. Кожен сам вирішує, де виступати. Але, скажімо так, в цьому є плюси, є мінуси. На даний момент, як в принципі сам Сарич сказав, ВРПФ – це саме популярна федерація. Якщо ти хочеш стати відомим спортсменом, ти маєш там виступати. То, що на яких би там українських змаганнях я би не виступив, ніхто про мене не почує. Це так само, як виступати в федерації там з бодібілдингу, якась там ВБПФФ чи як там, ну не знаю. Я не знаю ті федерації, ВАБА для прикладу. Там чи ще якісь інші є. Тернополі, якась там федерація теж яка. Це від ВАБА. ВАБА? Да, ми просто... Це що? Мацикур, ВАБА, так. Так. Ну, виступаєш то там, навіть ти покажеш форму краще за Олега Кривого. Толку з того. Якщо про тебе ніхто не буде знати. Да. Це команда іменно по пауерліфтингу. У нас в Тернополі є декілька людей. І в Житомирі, в Києві, в Америці. Є члени команди, так. Да. То два роки назад я заснував цю команду. Ну і так рухаємось далі. Дівчат чи хлопці? Четверо дівчат. Четверо дівчат і хлопців раз, два, три, чотири. А, п'ятеро дівчат і чотири хлопці. Розумію, п'ять хлопців. Поряд. Так, да, порівну. А, ні, більше. От ще одна дівчина в нашій команді з'явилася. Ну, більше дівчат. Є велика кількість чоловіків в Україні, яка вважає, що важка атлетика, пауерліфтинг, стронгмен, там, бокс – це суто чоловічі види спорту. Жінкам туди не варто йти. Вони стають некрасиві і грубі. Я так розумію, ти позитивно ставишся до того, коли жінки йдуть пауерліфтинг. Раніше так не було. Раніше я думав, що ні, все-таки немає жінка займатися цим, пауерліфтингом. А тут так придивився, да? Ні, ну, це Таня появилася вже місяць назад тільки. А до того, ну, я вважаю все ж таки, що це і жіночий вид спорту може бути, але за умови, коли дотримуватися всіх правил, скажімо так, безпеки в залі. Більше бути прискіпливим до техніки виконання, більше дивитися за своїм здоров'ям, аналізами. Та це треба, в принципі, це не важливо, чи дівчина, чи хлопець. Я от навіть до минулого питання повернемося. До техніки я дуже прискіпливий. Якщо атлет щось робить, чи проста людина, клієнт щось робить не так, я завжди виправляюся. Того, що це здоров'я. Я до цього, до присідання особливо, я дуже... Ну, і люди, якщо йдуть, то мають іти працювати, а не до цього. Крайнє питання до цього інтерв'ю. Взагалі, яку ти собі мету ставиш в житті? От, що ти хочеш досягнути? От там... Ти в 30 років, це хто? Там власник свого залу, власник там з великої команди, чемпіон, рекордсмен. Знову ж таки. Це як мета, це щось абстрактне, це щось дуже таке недосяжне, можливо.
В мене є плани, є цілі, але я про них не можу розказати. Того, що я буду балаболом. Толку з того. Не будь балаболом. Це як девіз в житті, так? Не будь балаболом. Да, дотримуйся своїх слів і роби. Просто дій, і тоді все буде. Як ти зараз ставишся до хайпу, тролінгу, як коли пишуть всякі там в коментах? Коли мені пишуть всякі. Якщо вони це пишуть мені, наприклад, то вони мають багато вільного часу і мають чим себе зайняти. Ну, бо я, наприклад, ніколи нікого не чи критикував, чи ще там під коментарями, чи щось там виписував. Ну, бо я не маю на це часу. Якщо вони мають час оце в коментарях так багато виписувати всяких дискусій, спорити за щось, будь ласка, але я не бачу спорити, не бачу сенсу спорити з дураком, бо сам стану таким. От що б ти порекомендував людині, яка приходить в зал просто для себе займатися, чи використовувати зразу якісь спортивні добавки чи ні? Тому що люди зразу починають пити протеїни, БЦАшки і так далі. Чи спортивне харчування це все має бути вже тільки для професійних атлетів, тих, хто займається професійно? Ну, по-перше, це в залежності від того, які в цілі в людини, що вона хоче отримати від занять в тренажерному залі. Далі, залежить від фінансової складової людини, того, що якщо людина і так має все впритик, витрачати гроші на тренера, плюс сам зал, плюс харчування більш ретельне, і ще плюс спортивні добавки на кожному по фінансах дозволяють. Ну, принаймні мені не дозволяло так, тому що я вже живу не за рахунок власних, за рахунок власних коштів, не за рахунок батьків. Людина просто живу з ними. Вважаю, що... Яких помилок найчастіше допускають люди, коли приходять в зал, починають присідати зі штанги? О! Дофіга помилок. Дофіга помилок. Це навіть, я не так скажу. Три найпопулярніші тоді. Відведення тазу назад. Помилка те, що більшість думає, якщо коліна вперед йдуть, значить це неправильно. Це все треба дивитися по людині, по антропометрії. І третє, мабуть, нерівномірне співвідношення ваги тіла і нетримання кору. Я вважаю, оце саме важливе в присіданнях. Я присідаю навіть не ногами, а іменно тулубом. Як ти приймав рішення виступати в екіпіровці чи без? Побачив перше, в принципі, Ярембаша, Жеку, де він в екіпі виступав. Але в мене тренер був жимовик безекіпний. І ми навчали займатися іменно без екіпи. І так і продовжили. Потім бінти одів і я почав виступати в альтернативі. В альтернативі популярний іменно дивізіон без екіпи в бінтах. А в екіпіровці пробував? Ні, тільки жати пробував. Кращі результати були? Два роки назад, два з половиною, ні. Десь два роки назад жав 130 в екіпі. Тоді на той момент жав 100 без екіпи. Скільки максимум ти присідав без бантів? Недавно присів 200 на 4, на 5. На 5, 200 на 5 недавно присів. А до того ніколи не сідав на максимум. То навіть 200 на 5 це вже от зараз на відпочинку. Просто вирішив попробувати 200 без бантів. А до того 160 на 10 присідав найбільше, але це так. Ну, я виступаю в бінтах, я не бачу сенсу присідати багато без бінтів. Як ти ставишся до Національної федерації пауерліфтингу України? ФПУ? Я ставлюся до неї позитивно. У мене звідти дуже багато друзів, з якими я тісно спілкуюся. І навіть, скажімо так, ти в курсі, але я не можу говорити на камеру. Типу тренер звідти, так? Може, то тренер питання писав? Є бажання взагалі виступати за них, попробувати себе, там, поїхати на чемпіонат Європи, світу?
Я раніше мав таку думку, але якби можна було виступити в IPF, минуючи FPU, я би виступив. А так, я не хочу бути причепний до нашого FPU. Питали люди, чи ти маєш майкроспорту міжнародного класу? Ну, типу маю. Ось, і уточнювали, типу маю, це норматив виконав, чи то якось видане посвідчення і так далі? Ні, норматив виконав. Я зібрав в сумі троєборі 690 кілограм в Одесі тоді, а МСМК це 667,5 чи 670, в залежності від федерації. То виконав норматив, ніякого посвідчення ти не маєш там то? Ну, я можу його зробити, я не бачу сенсу. Як ти ставишся до того, що в Україні понад 10 альтернативних федерацій? Понад 10? Так. Ого. Ну, люди написали, що 12. Я не знаю точно 12, не 12, я написав понад 10, я всіх. Чи є окремі геошки? Я, значить, багатьох ще не знаю. Ну, є... Добре, відповім по-іншому. Я вважаю, що це добре. Це добре, тому що федерація створюється, значить, пауерліфтинг стається популярнішим і популярнішим. Неважно, навіть це проводяться змагання не дуже високої якості. Нехай атлети там займають перші місця з результатом 100 кг в жимі там, чи в присіді, то смішно, звичайно, і стають чемпіонами світу. Але отак і виховується майбутній чемпіон. Ага, ну то потім атлет, в принципі, за те, що має право вибрати, переходить. Ну так. Ну я, наприклад, виграв на своїх перших змаганнях, я був один в категорії, і я виграв з результатом 87,5. Ну, але я виграв. На інших змаганнях я там взагалі в абсолютці зайняв по присіду з результатом 160 кілограм. Там, де були і про, і аматори. Ну, це, звичайно, смішно було, але... Як ти кажеш, ти входиш в трійку найсильніших атлетів світу в присіді? Якщо на коефіцієнт враховувати, входиш? Якщо так дивиться, є? Не по коефіцієнту, а іменно в моїй ваговій категорії, 85-й ваговій категорії, я займаю третє місце в рейтингу. Це суто в федерації чи... Ні, це серед всіх федерацій, які є. Ну, не серед українських 10 чи 12, а взагалі всіх-всіх-всіх, так. Да. Ось, ідуть питання від людей. Чи не вважаєш ти, що в альтернативку люди досить часто йдуть, тому що там немає допінг-контролю вати? Що, типу, якщо б були допінг-контролі, то в багатьох спортсменів результати було б гірші. А в декого взагалі не було б. Добре. Я тоді... Це навіть Саричів в Росії закидали. В IPF скільки спортсменів, які виконують нереальні ваги. Ви що, хочете сказати, що вони всі? Ну, смішно. Олімпійські ігри. Що, всі там чистесенькі. Люди прості не можуть робити, люди, які використовують допінг, не можуть робити то, що виконують на Олімпійських іграх чи в IPF. І вони сидять конкретно так на препаратах. Ну. Як ти взагалі вважаєш, допінг це проблема чи це вибір людини? Це вибір людини. Кожен сам розуміє, на що йде, на які ризики. А що вважати допінгом? Стероїдні препарати. Заборонені законом. Це все, що заборонене, це є допінг. Із цього має бути в альтернативках теж допінг-контроль чи ні? Він є. Є. Він не ВАДА, він не такий, як ВАДА, але він є. То ви всі здаєте, то я вас перевіряю, чи як, чи там вибірково тих, хто виграв? Які виступають за допінг-контролем і от там відбирається. Зараз в Москві, в Мінську були? Допінг в Москві? Ні. Чи це комерційні змагання там? Так, да, це не ті змагання, де проводиться допінг-контроль. Ага. Не той рівень, скажімо так, рівень спортсменів. Це так само, як в армспорті, та ж сама ситуація є. Національна федерація заявляє, що вона єдина, хто має представляти пауерліфтинг в Україні, і що вони ввели заборону на 10 років на міжнародні змагання, типу з 2009 по 2019 рік, тільки під їхньою гідою мали право відбуватися міжнародні змагання в Україні. Хоча минулого року було мінімум 3 чемпіонати Європи чи світу. Як ти ставишся до цього?
Тобто альтернативки мають право проводити теж без проблем, чи тільки би мало виходити все під національною? Де таке написано, що тільки вони мають? Ну, вони, типу, єдині, вони вважають себе єдиними ліцензійними, бо вони визнані. ФПУ є така ж сама громадська організація, тільки вона підтримується державою, в цьому і є різниця. Ну, тобто, там крутяться шалені кошти. І атлети мали би заробляти набагато більше і набагато більше фінансуватися, ніж відбувається. Того, що як не збуває. Я зрозумію, тобто тут проблема якраз в тому, що є структура під державою, яка отримує кошти з бюджету, але не зрозуміло, куди вони йдуть. От. Тому і появляються альтернативи. Так. Да. Ну, альтернативи – це вихід. Це вихід для багатьох спортсменів. Тим більше, коли атлет, ну, по певних причинах був з ФПУ чи IPF весенний, то куди йому йти? Ну, закидати спорт. Ну, в важкій атлетиці немає альтернативи, наскільки я знаю. От ловчив, для прикладу, получив дисквал. І що, і 4 роки життя його на піку пішло. Не всі, як торохтій. І він що, і в принципі то своє, якби він не підтримував зв'язок там з медіа просторами, там «Железний рейтинг», той самий «Джоб» і так далі. Що? Ну, про нього би забули. Ну і так і забули трохи. Зараз він почав вертатися і всі про нього згадали. А для прикладу, другий варіант – це Бєлкін. Бєлкіна дискваліфікували з IPF. Він перейшов в альтернативу. І хто він тепер? Про нього раніше ніхто не знав, а зараз він перший пауерліфтер в світі. Так. Ми вчора згадували про твоїх спортсменів. Вони в різних федераціях чи в одній? У нас немає такого, ми в альтернативній. Тобто ми в усіх федераціях, де ми хочемо, де там ми виступаємо, крім IPF, ФПУ. А чи стоїть, ну, в так званих офіційних, стоїть завдання майстер спорту України, майстер спорту міжнародного класу? В твоїй спортсмені нема такого бажання, щоб отримати посвідчення, що я майстер спорту України? Є, але я їх вчу, я їх від цього стараюся відівчити. Чому? Тому що, для прикладу, за кордоном немає такого взагалі МС, міжнародних чи ще там щось. Навіть та сама IPF є в Америці ж, але там немає МСМК чи ще там щось. Ну, я вважаю, це правильно. Тобто ти проти, коли оці громадські організації, які мають альтернативні федерації, чи роздають посвідчення різних майстрів? Це має бути, скажімо так, того, що хлопець, який просто прийшов в зал для того, щоб, ну, не знаю, ну для себе він займається. Йому отримати ту корочку кандидата, для нього це вже таке щастя. Ну, мотивація для розглядання. Так, да, це мотивація. І чому б не мотивувати людей займатися пауерліфтом, якщо оце ці корочки ще мотивують деяких. Будь ласка. Ну, я вчу, щоб мої атлети мотивувалися в першу чергу своїм власним прогресом, цифрами на штанзі. І просто йшли далі. Так,